Вітаю, шановні! Сьогодні буде відео про мило. Ні-ні, не про стірлінг, а взагалі про мило. Хоча трошки і про стірлінг. Якщо ви подивитесь, тут досить таки багато різного мила. Це я склав сюди залишки. Я робив вдома так трошки перегляд того, що в мене є з різних мил, і побачив, що багато чим я не користуюсь, і воно в мене все-таки займає місце. У різних коробочках, у пакетиках і таке інше. У мене був залишок якраз і цього мила, стірлінг, і я вирішив сюди і додати. Тобто ми що зробимо? Це мило переплавимо і зробимо своє, можна сказати, таке комбіноване мило. Про цей варіант я дізнався з форуму, колись про нього писали, там про цей варіант, до речі, Руслан, і хочу спробувати і я. У мене є така посудинка, є ложечка для мила, і зараз я це все перекладу у цю посудинку. Значить, система яка? Тобто, бачите, скільки різних у мене тут мил. І такі. Ну, тобто, якщо це комусь віддавати на пробу, там, чи ще щось, то, ну, його досить таки мало. А ось у мене ще стірлінг був. Колись мені Віталік зі Львова давав, і це була моя перша спроба стірлінга. Мило, до речі, дуже-дуже класне. Мені подобається, рекомендую. Мило від стірлінгів. Ну, всі ми різні. Комусь це такий середнячок, комусь якесь топове мило. Ну, може, якщо воно і середнячок, то такий твердий. Навіть на четвірочку. Але, якщо подивитися ще на ціну, яка в нього, хоча трошки подорожчало зараз, то воно не дешеве все-таки. Так, ось у нас така посудинка. І що ми будемо робити? Цю посудинку ми поставимо на парову баню. Так, трошки я його розімнув. Його було би класно на терці перетерти. Але немає такої можливості. Чому? Тому що тут є і м'яке мило, і якесь крем-мило, є і тверде, якщо подивитись, тверді кусочки мила. Тобто ми ставимо парову баню і розтоплюємо це все мило, цей набір в одну масу. Потім щільно його перемішуємо, досить таки добре. Потім знову переплавляємо в паровій бані, щоб всі ці інгредієнти між собою поєдналися. До речі, я скажу, що оця вся маса зараз дуже-дуже класно ароматизує. Аромат неймовірний. Ну, я не можу сказати, це там якесь жирове мило чи веганське, тому що тут ціла збірна солянка. Тут і розварок є, і різні пробники, і ну, все, що хочеш, і стірлінг. Ну, будемо переходити до другого етапу нашого алхімічного експерименту по милу. Поставив я піалочку з нашим милом в кастрюльку з водою. Це буде парова або водна баня, так називаємо. Тут буде закипати вода, нагнітати температуру, але вона буде не вищою, ніж 100 градусів. І таким чином у нас мило не буде горіти, а буде потрохи плавитись. І ось воно все розплавиться. І потім ми його перемішаємо і знову поставимо в цю баню. Ну, я потрохи буду вмикати відео, щоб ми цей процес змогли трошки подивитися.
мило потрохи плавиться, для того, щоб в нашу посудинку не попадала вода, я накрив ось такою кришечкою. Можна побачити, що мило плавиться, я його вже трошки мішав. І зараз знову помішаю. Як я це роблю? Я взяв таку штуку, ложечку. І так потихеньку ложечкою я перемішую. Помішав, перемішав, накрив. І все, якщо потрібно навіть витягнути, то я це можу легко зробити таким чином. І вже на столі його нормально помішати і поставити назад. Ну, будемо чекати, поки воно розтопиться повністю. Добре перемішав мило. До речі, перемішував виделкою. Так набагато зручніше. Тепер воно м'ягеньке, більш-менш однородне по кольору і консистенції. Що можу ще сказати? Що якщо у вас буде тверде мило, ось бачите, тут у мене на виделці кусочок є. Це попалось у мене якесь тверде мило, ТДС, здається. То його все-таки краще було би зразу потерти на терці, потім, мабуть, першим його розплавити і вже надалі додати більш м'які мила. Ну, тобто, от бачимо такий процес. Тепер нехай воно ще постоїть, я не знаю, десь, може, хвилин з 10, і потім будемо дивитися, що будемо робити далі з ним. Накриємо кришечкою. Чекаємо. Пройшло приблизно 20 хвилин. Я за цей час декілька разів вже перемішував мило. Воно має таку консистенцію. І по суті його вже можна, я вважаю, виймати. Однорідна маса. Спочатку був досить такий цікавий аромат, насичений такий, різноманітний, але зараз аромату вже майже немає. Ну, тобто він є якийсь, але він не настільки інтенсивний, не настільки цікавий. По суті, можна було би зараз додати аромат, добре його перемішати, це мило, і поставити десь там відстоюватись йому. Але я цього робити не буду. Так, таке мило. Ось що в нас вийшло. Упакував я це мило переплавлене у коробочку. Як ви бачите, тут вже немає ніяких назв, надписів. Це вже просто мікс. Аромат доволі таки цікавий вийшов у цього мікса. Такий м'ягенький, легкий, ненав'язчивий, не надто інтенсивний. Я би навіть сказав би, що інтенсивності тут взагалі нема. Якісь такі легенькі квіточки, ну, такий досить такий прийнятний та приємний аромат. Ну, я думаю, що через декілька днів я поголюсь. І так вже зрозумію, що тут за аромат. Але, ну, суть цього відео в чому? В тому, що з купи різних залишків мила, різних пробничків, які я, мабуть, ніколи б і не вже використовував, ми отримуємо, ну, таку доволі нормальну баночку мила. Ну, і, по суті, те, що мила тут були доволі такі хороші, скажімо, непогані, то і це мило має бути теж доволі таки класним. По суті, що тут можна було б ще зробити? Добавити сюди масел різних, зробити деякий такий пережир, перемісувати знову ж з цими маслами, щоб
в нього були ще більші якості, скажімо так. Можна додати аромату, ну, але це вже такі більш серйозні, професійні моменти, скажімо так. Ну, можливо, я це колись ще і зроблю. Хочеться поки що спробувати саме оцей мікс. Виглядає досить таки приємно, на колір, все однородне, досить класне. Дякую за перегляд цього відео. Якщо будуть якісь запитання, задавайте в коментарях, залюбки відповім. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб дивитись нові відео. Пока-пока!